Вже втретє День державності українці відзначають в умовах повномасштабної війни. Гімн та молитви за Україну звучали у виконанні Закарпатського народного хору в Ужгороді. Хилили голови, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв за Україну, хвилина мовчання та покладання квітів. Урочистості зібрали свідомих закарпатців символічно біля пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності. Біля пам'ятника Волошина, отця Августина Волошина, нашого відомого і священника, і теж політичного діяча, ми святкуємо День державності. Цей день припадає якраз на День святого Володимира Великого, якого наш народ, київський народ, в ті давні часи Київської Русі називали сонечком, тому що він був дуже, після охрещення, після того, як став християнином, він був дуже порядна людина, людина церковна, яка будувала, можемо так казати, ту нашу державу. Не тільки День державності, а День хрещення Київської Русі, День великого князя Володимира. Наша державність, вона і якраз таки має ці підвалини, має фундамент, який побудований на всьому християнському, тобто любов до Бога, віра Богові, так, віра в Бога і допомога, і любов до ближнього. Тому ми сьогодні настільки сильні, воюючи проти ворога, за нашу державність і за нашу незалежність, яку ми сьогодні теж відстоюємо. Знову Україна відстоює свою незалежність та суверенітет, вкотре такою високою ціною. Дуже значуще свято для українців, для військових, в тому числі як українців, бо в цей день, ну, черговий раз нагадування нам, за що ми боремося, за що ми стоїмо, за що хлопці в окопах своїм життям, здоров'ям виборюють нашу незалежність, наше просто існування України як держави. Нагадування цивільним людям, наскільки важливим пам'ятати, що Україна – це не просто назва, це держава, це потужна держава з цікавою, дуже насиченою історією. Україна, яка дуже довго боролася за свою незалежність і нарешті вона її здобула, і не треба забувати, якою ціною вона здобута ця незалежність і здобувається зараз. Понад тисячолітні традиції українського державотворення продовжуємо зараз, вписуючи імена сучасних героїв в історію України. День, який символізує глибину та давні корені нашої державності, наших традицій. І те, що сьогодні російське ІПСО пропагує про те, що що це за держава Україна, то ми можемо з гордістю сказати, що нашій історії, нашим традиції понад 1000 років. І ще з часів Київської Русі ми постійно боремося, і наші пращури борються за свою державу, за своє населення. І це дійсно вже відбувається 1000 років, і, на жаль, воно відбувається і сьогодення. Тому хочу, користуючись вашими засобами масової інформації, подякувати всім військовим, всім захисникам і захисницям за те, що ми можемо зараз бути на своїй землі, бути у вільній державі, і ми боремося зараз і можемо мати своє майбутнє. Як і за часів давньої Русі, Україна – частина загальноєвропейського культурно-релігійного простору. Саме за ці цінності і таке майбутнє. І зараз стоять на фронті наші захисники.